Через повінь страждають і на іншому континенті. У Болівії 50 тисяч людей залишилося без даху над головою. Річки вийшли з берегів через потужні зливи, які не вщухають кілька днів. Найгірша ситуація в південних регіонах. Там розмило дороги, затопило аеропорт. Літак з гуманітарною допомогою довелося спрямувати до столиці Сукре і вже звідти частинами доправляти до постраждалих регіонів.